Доброго дня. Під'єднуйтесь до лекції. Хвилинку, зараз почекаємо, доки всі доєднаються. Так, ну добре, зараз ще дивлюся, доєднується активненько. Студенти, значить, зараз будемо розпочинати. Сьогодні побудуємо нашу з вами роботу таким чином. Спочатку надам слово Катерині, представнику компанії Sigma Software, яка є не тільки нашим викладачем, з якою, мабуть, ви вже знайомі. Сьогодні Катерина виступить ще у ролі тренінг-менеджера компанії Sigma Software. І якраз от в нас команди з цих груп, з першого потоку, вони і будуть працювати в основному з Сігмою, але і всі інші мають можливість послухати, які ще можливості надає компанія Сігма. А далі, в другій половині лекції, ми з вами будемо спілкуватися, якщо є питання, будемо розбирати нульовий спринт, і я розкажу, як ми будемо його здавати. Так, ну я гадаю, більш-менш всі, хто хотів доєдналися, тому тоді я передаю слово Катерині, будь ласка. Дякую, Анастасія Сергіївна. І як завжди, студенти, всім привіт. Мене дуже тішить, що я знаходжу знайомі прізвища у списках. Тобто вас не всіх відрахували після першого курсу і знайомства зі мною. Це не може не радувати. Але сьогодні, як Анастасія Сергіївна вже сказала, я трошечки в іншій ролі, так? Agile у нас там є ролі, скрам-менеджери, продакт-менеджери, продакт-оунери і так далі, і тому подібне. Я сьогодні виступаю від ролі саме менеджера освітніх програм, тренінг-менеджера компанії Sigma Software. І декілька слів, я думаю, що достатньо швидесенько я вам розкажу про компанію загалом, хто ми такі, чому Sigma Software наразі є однією з топових IT-компаній України і не тільки, і трошечки розкажу, все ж таки надам інформацію для тих команд, які обрали Sigma в якості свого ментора, та, назвемо це так, для agile практики.
І так, трошечки про компанію, дуже швидко. То я, ви мене всі знаєте, ви мене бачили. Хто не бачив, от зараз бачите. І ще ми будемо з вами перетинатись у наступному семестрі 100%. Наразі я є тренінг-менеджером Sigma Software University, який саме займається освітньою частинкою, освітніми програмами від Sigma Software. На слайдику ви бачите мої контакти, які є робочими саме сігмівськими. Якщо будуть якісь запитання стосовно компанії, стосовно мене як тренінг-менеджера, будь ласка, ви можете писати на ту пошту всі свої запитання, якщо вони будуть. Зараз давайте трошечки розкажу вам про компанію, та дуже швидко. Нам 20, трошки більше вже 20 років. Ми вже достатньо доросла компанія, ми маємо свій статус, ми маємо своїх клієнтів, у нас їх більше 2100. Вони нас люблять, ми їх любимо, ми їх обожнюємо і працюємо. Знаєте, як вони жили душа в душу, так ми з ними працюємо душа в душу. Наш офіс, наші офіси розташовані в більш ніж 16 країнах. Чому? Тому що вчора була в нас така подія, фіка вона називається в рамках Sigma Software, це коли в невимушеній обстановці збираються керівники компанії, співвласники, працівники, і вони розповідають якісь історії, пов'язані з фірмою, не пов'язані з фірмою, і усілякі новини також висвітлюються. І були такі цікаві моменти, що коли в якійсь країні, в якомусь місті збирається 10-12 сігмівців, яким треба офіс, то Sigma Software наділяє і дає їм можливість працювати з офісу. Тому є велика ймовірність того, що саме в цей момент десь ще в якійсь країні створюється новий офіс Sigma Software, де працюють наші професіонали. В нас їх нараховується більш ніж 2000, тобто це така дружна родина крутезних спеціалістів. 30 плюс офісів, ми завжди входимо в топи по різним направленням, ми входимо в топ 5 по employees, як найкращий роботодавець, і в топ 100 аутсорсингових фірм ми також входимо, що нас дуже-дуже тішить. У нас є дуже велика кількість замовників, це наші клієнти, ми їх називаємо іноді партнерами, тому що ми працюємо повноцінно, ми працюємо з AstraZeneca, ми працюємо з Volvo, це ті, можливо, найцікавіші фірми, які ви вже знаєте і ви вже можете побачити на слайдику. Ми працюємо з певними ще компаніями і великими, і маленькими, але ви знаєте, що є така штука, як NDA, так? Ми не все можемо розголошувати і не все можемо анонсувати студентам. Тому у нас достатня кількість великих замовників, і насправді з початку повномасштабного вторгнення кількість замовників зросла. Тобто IT-сфера в Україні, все ж таки, незважаючи на всі ті нюанси, які зараз відбуваються в країні, вона розвивається, намагається розвиватися. Які технології, який стек технологій вам треба знати, щоб потрапити в Sigma Software, наприклад, на джуніорську позицію? Ми працюємо зі всіма технологіями, які зараз є на ринку. Це Android, це Java, це PHP, це .NET, це React, це розробка під iOS, це розробка під Unity, є окремий напрямок для ігор. Так, як у нас є, як в університеті, на кафедрі ПІ є окрема лабораторія, яка присвячена розробці ігор, так і в Sigma Software є департаменти, які займаються розробкою ігор також. Сфера наших інтересів, де наші технології зараз, де ми, в яких технологіях ми зараз працюємо і сферах, це
AI, Data Science, Machine Learning і так далі, і тому подібне. AR, VR, блокчейн, то все ми. Звісно, нікуди embedded розробка, не забуваємо про неї, нікуди ми не відходимо від створення якихось клієнтських сервісів, від створення навіть тих же сайтиків і так далі. Ми працюємо віддалено, тобто у вас є можливість працювати віддалено, особливо в наших зараз умовах. Це є такою дорогоцінністю, коли вас не заставляють ходити в офіс за будь-яку ціну. Ми працюємо віддалено і немає в тому жодної біди. Єдине, що так, велика проблема, це те, що не можна сходити в офіс попити каву і поспілкуватися зі своїми колегами face-to-face, але, в принципі, якщо у вас буде 12 людей в якійсь країні, ви маякуєте, і вже у вас є свій офіс, де ви можете працювати. Але трошечки більше я б вам хотіла розказати про Sigma Software University. Це та малесенька організація в рамках Sigma Software, яка займається освітніми ініціативами. І, власно кажучи, зараз, наразі, саме тут я є менеджером освітніх проєктів. Це та організація, яка націлена на те, щоб початківців, або не тільки початківців, зробити джунами, інтернами і далі. Прокачати скіли, можливо, мідлов до сеньйорів, або прокачати скілів джунів, щоб вони підросли і могли претендувати на більшу заробітну плату, на кращу позицію і так далі. Ми, в принципі, розвиваємо Sigma Software разом, нам також 20 років. З наших лав щороку ми випускаємо більше 1000 спеціалістів. Деякі з них залишаються в нашій компанії працювати в подальшому, деякі з них продовжують розвиватися і вже йти самостійно. В нас є більше 60 різних програм і курсів, на які ми вас запрошуємо. Я про них також трошечки розповім пізніше. У нас є соціальні програми для новачків, але ви вже не новачки, та, тому що 3 роки життя в університеті ви все ж таки отримали якісь знання, ну хоча б по JavaScript точно знаю, що отримали. Тому що я там викладала, так, GTGM не забуваємо, HTML, CSS і так далі. Ну і, в принципі, ви все вже складали собі в скарбничку, і до 3-го курсу, я думаю, що ви вже визначились, що, наприклад, той JS, що викладала Забіна Катерина, то не цікаво зовсім, я буду .NET-розробником і там буду, значить, займатися. Тому соціальні програми для новачків – це не для вас. Але маєте на увазі, що і таке в нас також є. У нас є програми, які можете проходити онлайн або на сайті, є курси навчальні, є кемпи інтернатури, є певна кількість тренерів, які передають вам свої знання, скіли і підвищують ваше розуміння так певних вузьких тем, і є можливості для стартапів. Для новачків, в принципі, якщо ви ще не впевнились, або, можливо, впевнились в тому, чим вам хочеться займатися, але позицію джуна ви прийшли декілька співбесід і зрозуміли, що там вимагається щось таке надзвичайне, чого ви навіть не бачили, і вам ще треба трохи підтягнути свої знання для того, щоб претендувати на позицію джунів, в принципі, у нас є шикарні можливості для того, щоб підтягнути ваші знання і в подальшому запросити вас до себе в компанію. Такими ініціативами є базові – це кемпи і інтернатури. Кемпи – це така історія, де збирається група людей, зазвичай їх 25-30 людей, вони слухають лекційний матеріал, вони виконують певні домашні завдання, по кожному домашньому завданню ментор надає відгуки, де що зроблено не так, що варто підтягнути, що варто змінити, де взагалі підхід трошечки треба змінити. І по фіналу цього кемпу формується малесеньке портфоліо, якщо ми кажемо там про фронтенд кемп, так?
Формується портфоліо зроблених робіт, ви робите фінальне завдання, і по результатам вашого навчання і виконання фінального завдання вас можуть запросити або до інтернатури, або до, на позицію джуна в компанію. Інтернатури, трошечки пізніше ще про них розкажу. І ще непогана історія – це наша з вами agile практика, так, яку вже більше там 10 років точно проводимо. Це цікава історія з точки зору студентів, щоб подивитися, як в реальності працює все в компанії, поспілкуватися з ментором від компанії і, можливо, настільки круто зарекомендувати себе як спеціаліста, щоб ментор не зміг не подати вашу кандидатуру до інтернатур, бо якщо буде відкрита на позицію джунів. Тобто шикарна можливість зарекомендувати себе і отримати певні практичні навички, практичні знання. Ми організуємо подвійне навчання, і ще у нас є крутезний конкурс стартапів, зараз розкажу. То кемпи, про кемпи я розказала. Інтернатура. Інтернатури Sigma Software є двох типів – це індивідуальні та колективні. Та індивідуальна інтернатура – це взагалі мрія початківців. Я в свій час, коли починала кодити, я, мабуть, про це могла тільки мріяти. Коли ти приходиш в фірму, до тебе з тобою працює ментор, ти працюєш, можливо, навіть над якимось комерційним проєктом, і в тебе у одної є ментор, який тобі підказує, у якого вистачає нервів, сил, емоцій, щоб відповідати на твої найдурніші запитання. І ти повністю такий, і цей ментор тобі робить такий буст, такий ріст різкий, що це не може не вплинути на тебе, на твою подальшу роботу. Групові інтернатури, вони трошки іншими, ви розумієте, що тоді буде група людей, які також працюють з ментором, але тоді увага ментора трошечки розпорошена на певну кількість людей, які є в цій груповій інтернатурі. Але це також класна можливість пролізти, потрапити в IT і продовжити тут розвиватись. За результатами інтернатури, так як і за результатами кемпів, вас можуть запросити на позицію джунів, якщо є на те демант, якщо є запит на таких спеціалістів, як ви. Тому іноді буває таким чином, це не є, можливо, дуже добре, але іноді трапляється, і ви маєте тримати себе в тонусі, що там вам обіцяли, та, наприклад, що вас візьмуть джунами, але по завершенню якогось проєкту вас джуном не взяли, тому що просто не було куди вас брати. У нас таке трапляється рідко, але іноді буває. Як стати інтерном? Все дуже просто. Ви відслідковуєте, які інтернатури у нас відкриті, які позиції інтернів у нас актуальні. Ви готуєте своє CV. Про це вам розказували на курсі Костянтина Георгійовича та Оніщенка, як готувати CV, як готуватися до співбесіди. Ви проходите співбесіду і там за певним критеріями відбирають інтернів, і далі вже йде запрошення до інтернатури, власно кажучи. Про agile практику, я думаю, ви все відчуєте на своїй шкірі в цьому році, але сам факт, що така ініціатива в нас є, і я вам розкажу, ми вже обрали ментора для тих команд, які обрали Sigma Software, я в кінці розкажу наші подальші дії, і зорієнтую, коли ж ми все ж таки почнемо вже працювати, так? Не розмовляти, а працювати. В нас велика експертна команда, велика кількість менторів, які допомагають вам рости, які допомагають вам розвиватись. В принципі, ви всі з ними, можливо, познайомитесь, якщо станете частинкою Sigma Software.
І та можливість для стартапів, про яку я дуже казала, зараз вже стартувала реєстрація на великий конкурс стартапів. Раніше він називався IT Еврика, зараз він називається Юнікорн, з таким єдинорожком гарнесеньким. Вже зі вчорашнього дня стартувала реєстрація. З понеділка стартувала реєстрація. Якщо у вас є якась крутезна ідея, якщо у вас є своя команда, будь ласка, подавайтесь на конкурс. Ті люди, які пройдуть всі етапи відбору, які продемонструють свій проект, можуть претендувати на достатньо непоганий бюджет для вже повноцінної реалізації свого проекту. Тому, якщо є якісь крутезні ідеї, реєструйтесь, будемо спілкуватися, можливо, у вас щось вийде. І насправді ми не тільки працюємо зі студентами, ми працюємо з викладачами, ми працюємо з університетами, приймаємо участь в акредитаціях, навчаємо вчителів, переглядаємо робочі програми для того, щоб вам було цікавіше навчатися, і для того, щоб ті знання, які ви отримаєте в межах певного університетського курсу, вони якось все ж таки корелювалися з тими знаннями, які потрібні для спеціалістів в фірмі. От таким чином. І насправді найцікавіший слайдик, мабуть, що це наші соціальні мережі. Саме тут ви можете відслідковувати ті ініціативи, які в нас відбуваються. Тут ви можете знайти анонси кемпів, анонси інтернатур, анонси просто вільні вакантні посади, куди ви вже можете подаватись, хоча б спробувати. Усілякі конкурси, розіграші, щось цікаве з точки зору технології IT, підписуйтесь, слідкуйте. Будемо старатись вас дуже оперативно інформувати стосовно того, що цікавенького є в нашій фірмі. І тепер два слова перед тим, як переходити до питання-відповіді. Три команди, які обрали Sigma Software в якості product оунера, ми беремо всі три команди. На жаль, ми не можемо взяти більше, якщо були бажаючі, але ось три команди ми всіх вас беремо. І впродовж сьогоднішнього дня або першої половини завтра, тобто до обіду, ви отримаєте посилання на ваші електронні пошти. З тим, куди під'єднуватись, у вас у кожної групи буде свій телеграм-канал. Ви отримаєте посилання, куди ви маєте під'єднатись. І вже в цю п'ятницю, орієнтовно з 3-ї години, у вас буде перший мітинг із вашим ментором. Хто коли точну дату, ви дізнаєтесь після того, як отримаєте запрошення в телеграм-групі. Тому що вже пора працювати і час щось робити. Тому на цьому тижні вже стартуємо. В п'ятницю у вас буде зустріч з ментором. До обіду завтрашнього дня ви отримаєте посилання на групу в телеграм-каналі, де будете спілкуватися між собою і з ментором в тому числі. А тепер давайте, якщо є до мене запитання, питайте, я спробую на них відповісти і не видати всі таємниці фірми. Там уже питомець так проситься в Сігму, так уже проситься. Так, ну що, студенти, давайте запитуйте, поки у Катерини є час і можливість з нами побути. Мені здається, що я на всі питання вже відповіла. Ну, презентація доволі гарна, так, справді. Все детально озвучила, але якщо є ще запитання, будь ласка, задаємо. Якщо раптом зараз немає питань, але вони виникнуть, якщо це буде стосувати Sigma Software, то ви можете мені писати.
Адреса та сама Катерина Зибіна, тільки домен, та Sigma Software. Пишіть краще туди, якщо по сігмівським питанням. В принципі, мою пошту ви всі знаєте, я є у вас у деяких групах в Телеграмі, тому можете і там писати, але Телеграм – то така, напевне, штука. Так, ну добре, якщо питань тоді немає, я також думаю, що є контакти, ті групи, які Sigma брала, будуть працювати. Тоді, ну, щоб було зрозуміло, команди ці три працюють з менторами Sigma, Sigma виставляє оцінки і передає мені, тому лабораторні ви мені не здаєте, це все буде сукупна оцінка, яку мені надішлють, ну, Катерина, мабуть, мені і надішле наприкінці семестру. Так, добре. Дякуємо тоді, Катерина, за вашу презентацію, за ваш час. Чекаємо питання від студентів. Дякую, Анастасія Сергіївна, за запрошення. Бажаю мирного, тихого всім дня. Дякую, і вам також. Дякую. Так, ну що, ми з вами переходимо тоді до нульового спринту. Більшість команд з вашого потоку – це команди, у яких я є продуктовною рамою. Тому, якщо є питання щодо того, як заповнювати SRS, Product Backlog, User Story, тобто те, що вам потрібно здати на нульовому спринті, будь ласка, запитуйте, ми сьогодні для цього і використовуємо нашу лекцію. Знаю, були питання, що там, наприклад, не було шаблонів на DL, я додала, не знаю, якимось чином я на всі потоки додала, тільки вам не додала, вони були у лекції внутрі, а я додала ще як приклади шаблони. Тепер так, якщо зараз будуть питання, можна задавати, можна шарити екран, можна все показувати і так далі. Значить, у нас наприкінці цього тижня всі мої команди повинні здати нульовий спринт, щоб наступного тижня почати перший спринт. Нульовий спринт не має оцінки, але ви повинні показати мене SRS і Product Backlog. І я повинна вам в Product Backlog виставити пріоритети до тих юзерсторій, які ви винесете на перший спринт, тобто на наступний тиждень. А, значить, сьогодні на лекції ми не будемо ось здавати, показувати, лекція для ваших запитань. Я після лекції надішлю своїм командам всім на пошту як електронну чергу. Тобто я думаю, що ми завтра будемо здавати нульовий спринт, або там в п'ятницю якийсь час я ще виділю. І ви всі, кому коли буде комфортно, запишетеся на дату та час, щоб я розуміла, хто коли буде готовий. На команду виділяю там по 10-15 хвилин, цього достатньо. Ви під'єднуєтеся всією командою за посиланням, воно також буде у цьому Google файлі. Шарите мені SRS Product Backlog, я дивлюся, там може щось мене не зрозуміло зупинити. Ми все з вами пріоритизуємо, і ви можете тоді на наступний день вже починати ваш планувальний спринт, спринт-плейн-мітинг, те, що називається. Так, будь ласка, запитання, які є, задавайте. А в Product Backlog ми Epics не заповнюємо, правильно я розумію? Ні, колоночку Epic ми не трогаємо взагалі, вона не потрібна нам. Добре. Тільки user story, і потім в Spring Backlog це буде ті ж самі user story, розбиті ще на таски. В Product Backlog також не виставляєте estimation. Цього не потрібно робити. Estimation за колоночку будете заповнювати у Spring Backlog. Так, ще що спрашуєте, запитуєте? Добрий день. Скажіть, будь ласка, що буде з тими, хто не встиг до задач написати? Так, я пам'ятаю, що ви мені писали. Ну, дивіться, потрібно ви встигнути завтра-послезавтра на назначені дати та час створити SRS і Product Backlog. Я зрозуміла, що ви пізніше почали. Ну, тобто, якщо не встигнути до зазначених дат, які ви потім розійшлете, то це все? Все втрачено? Ну, все втрачено, вас відрахують, взагалі покарають, звичайно. Значить, ну, дивіться, щоб ви увійшли у стрій, я тоді ще надам, мабуть, що це буде, понеділок.
Як також можливість здати нульовий спринт, ну цього більш ніж достатньо. Тобто тоді, якщо ви не встигаєте цього тижня, можна ще у понеділок, це 16 жовтня. І все, я гадаю, ви встигнете, ну там нічого робити. Там не так багато завдань. Так, дякую, зрозуміло. Так, я тоді розішлю дати на завтра, це 12 на 13 і на 16. Ну, а так взагалі давайте якось акумулюйтесь, і бо робота буде по дедлайнах. Я не можу кожен день з вами зустрічатися, у мене теж багато проєктів. Добре. Так, треба трошки розкачатись, встати з колін, все буде. Та треба вас спнути просто, щоб ви скоріше почали працювати. Там... Ні, давайте почнемо з пряника, а кнут потім вже. Дивіться, там просто ЖСРС, можете ви розділити різні пункти різним людям на заповнення і працювати командою в паралель. Це буде дуже пришвидшить вашу роботу. Product backlog, звичайно, робиться тільки після того, як ви СРС доробите, і він робиться всією командою. Тобто ви повинні узгодити, щоб там були саме ті юзерсторії, які ви потім командою будете виконувати. Product backlog, ну там година, там, ну дві заповнюються максимум. Тобто це не такі великі документи, які потрібно там тиждень заповнювати. Ну тобто, щоб ви не думали, що там прям ну, все завал, ну нічого подібного. Так, ви ж перший потік, ви англійською мовою все заповнюєте. Ще питання які задавайте? Може, по суті є питання, що писати там в product backlog або щось? Будь ласка, питайте. Так, добре, тоді таким чином, я тут, я просто без камери, якщо будуть питання, запитуйте, ваша задача, можете зараз закінчувати, заповнювати СРС і Product Backlog. Я там сьогодні розшарю цю електронну чергу з датами і часом, кожна команда моя туди запишеться і будемо працювати далі. Якщо питання ще виникнуть, я тут, звертайтеся.